В травні місяці ми збирали підписи до депутатів Верховної Ради. До 7 депутатів зібралося майже 4,5 тисячі живих підписів. До сьогодні результату ніякого немає. Нам мала бути хоча б перший крок мобільна лабораторія. Її теж забракували. Нам це вже набридло, ми маємо вдатися до такого заходу, для того, щоб показати, що ми тут помираємо від отрути. Насправді хочемо побігти в бік марафону, в бік старту. Зміст нашої акції – це такий якби крик відчаю, спроба заявити про той екоцид, який влаштовують запоріжанам, і показати весь цинізм ситуації, коли один з найбільших забруднювачів атмосфери виступає головним спонсором марафону. Якби біг дату для здоров'я, як можна бігати, коли довкілля забруднене і дихати нічого. Ми показуємо, як має проходити марафон насправді в протилазах.